Що таке снігова лавина, жителі Нижнього Бистрого вже знають добре. Рівно місяць тому на центральну дорогу згори з'їхали тонни снігу, заблокувавши автошлях, автівки та кілька будинків. І ось чергова стихія застала, як завжди, зненацька. Ось такі брила криги залишила ріка на березі після льодоходу. Та найбільше хвилювалися жителі ось тих кількох будинків. Їх лід буквально заблокував усередині хат. Льодохід почався о 5-й ранку. Пан Василь з родиною почули страшний рев. Визирнувши у вікно, побачили, що на них рухається справжній айсберг. Я коли виходив із сином з окна, то я бачу, як надвигається гора леду з водою з тої сторони. Так, якби от знизу підступала вода. Не так, якби зверху приходила вода, а так, якби знизу. Що сунуло на тебе, горася сунула. От така ситуація була. І це десь 15, ну півчаса може максимально. Вибратися з будинку пан Василь зміг лише через вікно. Таким самим шляхом жінка передала дітей. Ні, вхід не міг відкрити, тому що був заблокований. Це зараз на цю ситуацію люди допомогли мені відкопати це все, щоб можна пройти, щоб забрати речі, то все, тому що ми не знали, як це може бути. Може бути більше прилив, може бути менший прилив. До друварні та вбиральні досі нема підходу. У будинку підтопило підвал. На щастя, зараз вода відступила. Так було замуровано, ось цими глибами, що тут є, помогли мені сусіду відкачати. Ось так було замуровано, що я не міг звідси виходити взагалі. І тут було занесено, це вже відкопано зараз на даний момент. Такого льодоходу не пригадують навіть місцеві старожили. Пан Василь зараз підраховує збитки. Знесла крига і 4 вулики, бджолині родини загинули. Знищила стихія плодові дерева. 12 яблунь, 4 груші, 5 горіхів, черешні. 12 сотин орної землі, 12 сотин. Це занесено і плюс десь біля 38-40 сотин покосу. Пан Василь сподівається на бодай якесь відшкодування, адже будинок та майно були застраховані. Інша проблема – льодохід пошкодив міст через річку. Переправа буквально лежала на кризі. Я теж боявся, щоб не забрало оцей мій берег. Боявся, щоб не забрало. Ну, к щастю, його підбило. І добре, що так закінчилося. Затор пройшов і все зупинилося. Ранком у 5 годин я встав, півмоста вже досок не було. Лід, от бачите, куди був, повністю все підпало було повністю. Хліб завезли, там люди, присілок Меледюк, лишилися без хліба і без усього. Переправу швидко відновили, місцеві працювали усією громадою, і вже до вечора конструкцією можна було ходити. Пошкодила крига і огорожу на березі біля міні-ГЕС. За словами керівника гідротехнічної споруди, гребля перезупинила руйнівну течію, яка несла тонни криги. Тож більш серйозних наслідків вдалося уникнути. Лід не потрібно було віддавати, він почав потихеньку відколюватися маленькими частинами і проходити через гребля. Відповідно, він не пішов масштабно одною великою ледяною брилою, а пішов кусочками. Відповідно, це вже запобігло такій катастрофі, як відбулася, скажімо так, в нижніх селах. Тутешні переконані, крига, яка залишилась на березі, буде танути аж до літа. Та сподіваються, ніяких природних катаклізмів більше не буде.